Неначе перетворення було здійснено безболісно та з повним таким
спосіб, що сама Орландо тому зовсім не здивувалася. Багато людей, відмітивши цю спокійність і вважаючи подібну зміну статі протиприродні, доклали чималих зусиль, щоб довести. Перше, що Орландо завжди була жінкою. Друге, що Орландо на цей момент лишався чоловіком. Хай біологи та психологи вирішують. Для нас достатньо зазначити простий факт. Орландо був чоловіком до свого 30-річчя. Після він став жінкою, якою відтоді і залишився.